Вже протягом місяця у Севастополі проходить акція «Подаруй книгу бібліотеці», організатором якої виступив Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. За цей час до тимчасового книжкового сховища від мешканців міста надійшло понад 500 книг із творами різних жанрів. І активність городян не вгасає. Анна Петрова продовжить тему. Галина Кальченко-Палкий – любитель літератури. Для своєї домашньої бібліотеки жінка збирає книги вже протягом 50 років. Їх кілька сотень, деякі твори дублюються в різних виданнях. Тож днями вона вирішила поділитися своїм скарбом з читачами бібліотек. Сучасна техніка, інформатика предполагает, что наши внуки используют больше интернет и книги, читают в основном книги таким образом. Поэтому я решила, что некорректно, что ли, чтобы вот такая литература, я считаю, что очень хорошее произведение, вот даже которое я сейчас принесла, не должна оставаться невостребованной. Поэтому я с удовольствием принесла то, что у меня есть, и еще, конечно, это не последний будет мой визит с книгами сюда. Акція «Подаруй книгу бібліотеці» стартувала 30 вересня в рамках програми «Духовна спадщина», ініційованої президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим. Городяни охоче відгукнулися на заклики взяти участь в акції, щоб в такий спосіб поповнити своїми книгами бібліотечні запаси. Наразі зібраний в рамках акції книжковий фонд нараховує понад 500 екземплярів. Тут класика і белетристика, наукові праці і посібники, збірки віршів і часописи. По окончанні цієї акції ми пригласимо специалистов Центральной библиотеки города имени Льва Толстого. Они произведут сортировку книг, и впоследствии эти книги будут доставлены в филиалы для взрослых нашей библиотек, филиалы детской библиотеки имени Гайдара, а также они пополнят библиотеки детских домов, интернатов, может быть, и школ. Організатори акції відзначають, що до них надходить багато дзвінків від людей похилого віку, зокрема ветеранів. Люди хотіли би передати свої книжкові колекції до фондів бібліотек за допомогою активістів акції, адже не мають можливості привезти їх самостійно. Наразі у фонді розглядається питання щодо організації транспорту для перевезення цих книг до сховища. В офісі фонду СЕРС, що розташований за адресою Дибенко 6, чекають на всіх бажаючих взяти участь в акції, яка триватиме до 19 грудня.